швидше на кілька кілометрів і ваше порушення зафіксує TrueCam. Спеціальний пристрій для вимірювання швидкості. Його лазер точно фіксує потрібний автомобіль, а не сусідні машини. Є приціл, наводиться на машину, лазер вимірює відстань до машин і вимірює швидкість. Ну, тобто, як міняється швидкість. Все, і нам видає моментальну швидкість. Тобто, якщо навіть людина після того скидає швидкість, остається попередня. Допустима швидкість для автомобілів у населених пунктах – 50 км на годину. До водія може бути застосоване адміністративне стягнення, якщо водій порушив правила дорожнього руху, саме встановлені межі швидкості, на 20 км за годину від межі, встановленої для руху на тій чи іншій ділянці дороги. Тобто рухатись зі швидкістю більше 70 км на годину – це порушення. Мінімальний штраф – 255 гривень. За перевищення в понад 100 кілометрів за годину доведеться заплатити 500 гривень, а при створенні аварійної ситуації – 680, або ж покласти своє посвідчення на рік. Владислав перевищив допустиму норму. Новенький TrueCam це зафіксував. Владислав Петрович, порушили правила дорожнього руху, пункт 12.4, не дотримали швидкісного режиму населеного пункту. Швидкість має бути 50 км за годину. Рухали за швидкістю, скільки там? 76 км за годину. Ну, я знав, що це населено, треба 50, просто не спослідкував за своїм автомобілем, за якою швидкістю рухався. За менш ніж годину патрулювання на цій ділянці патрульні вже зафіксували кілька порушень. 5 чи 6 водіїв перевищили швидкість більше, як на 20 км. На такі зупинки, кажуть, реагують по-різному. Більшість водіїв кажуть, що всі так літають, я так само думаю. Дехто кається, визнає порушення, дехто дуже сильно поспішав. Ну, кажуть, що надалі не будуть порушувати. Пристрої TrueCam працюють без підзарядки до 15 годин. За секунду роблять 3 фото та фіксують рух автівки на відео. Також прилад може працювати і в темну пору. Саме перевищення встановлених меж швидкості є однією із основних причин, котрі призводять до дорожньо-транспортних пригод, як із механічними наслідками, так і з тяжкими наслідками, травмуваннями і загибелью людей. TrueCam на українських дорогах почали встановлювати минулоріч. Впродовж цього часу на Волині за перевищення швидкості до відповідальності притягнули більше 6000 водіїв. Нині під прицілом TrueCam'ів уже 130 км волинських доріг.